26 лютого 2014 року в Криму відбувся в Сімферополі великий мітинг під Верховною Радою Криму. Всіх тих, хто зрозумів, до чого йдуть події в Криму і намагався протидіяти російській окупації. Я представитель корінного народу Криму, кримський татарин, син депортированого. Наверное, вся Україна бачила той момент, коли под Більбеком, это военный аэродром в Бахчисарайском районе, да, если я не ошибаюсь, вот, когда вооруженные вот эти зеленые человечки стояли именно на КПП, люди готовы были стрелять на поражение. Це була така ініціатива знизу від кримсько-татарського земляцтва, ну, в цьому році це згадати. І тому ми від самого початку ми анонсували цю подію, як зробити дату історичною. Ми проводимо такий діалог з молоддю. Це тема мені дуже близька. По-перше, в мене досить далекі родичі кримські татари, та я пишу манівську роботу наукову з приводу кримських татар і зачіпаю ці теми, і теми сьогодення також, бо це новітня історія. Дуже важливо пам'ятати такі дати, дуже пам'яті для нашої країни, тому як анексія Криму, яка відбулася, це дуже погано і з історичної точки зору, і по відношенню до людей, які там проживають. Сьогоднішня дата – це очередна дата, це як 1783 року анексія Крыма была Екатериной, при Екатерине очередная аннексия. Сьогодні вранці на форумі, який відбувається зараз в Києві, президент України сказав, що він сьогодні ж підпише указ, цей день буде вважатися днем спротиву Криму російській окупації.